Друзі мої, вітання. Піднявся страшенний вітер. По прогнозу очікували дощик в 3 години. Зараз трішки промайнуло. Уже налетіла буря з пилу. Отам ота вся сторона в пилі. Полетіла, а піднялась звідсіля. Постояла хмарка, начебто мусив бути дощ, але його не було. Ну, будемо ризикувати, а там дивись, можливо, і промахнеться. Перемолотив я повністю свій ячмінь, прибрав. Солома не потрібна, але я її по закінченню складу в копичку. Плани на неї є, можливо, десь вона використається. Ну і самі такі великі справи починаються із організації зони відпочинку. Натягнемо зараз гамак. Ну і звісно трішечки полежимо до роботи. Я його приміряв. Все в мене вже тут розраховано. Може, і вірьозочка залишилась нетронуті. Для того, щоб можна було в будь-який момент натягнути. Ну і звісно, відпочити. Зависоко натягнув. Будемо вважати, що розтягнеться трішки. Хочу сказати, що дуже гарна річ для релаксації, для відпочинку, коли я оту копичку виклав, скільки там 8 суток залишилось, мабуть, сутки дві, можливо, під півтори ячменя, то побовтавшись отак от в гамачку, повністю відновлювалися сили, працювали ми далі. Звичайно, краще набагато, коли б це робив комбайн. Комбайна немає, навіть маленького, хоча ідеї є, але для того, щоб ідеї життя перейшли, треба час, треба ресурси. А поки що молотим вручну. В мене його небагато, я справляюсь, а там буде видно. Так що оце такий в мене куточок відпочинку. Дуже гарна річ. Гамак, виявляється, тут його можна було зробити самому, навіть не перейматися, але все ж таки перший треба було придбати для того, щоб зрозуміти, що виготовляти самостійно його дуже просто. Ну нічого. Пішли коснемо, потім ще полежимо. Хороша штука. Thank you.
положення, це з бензина витікає. Теж не можна було зробити так, щоб вона це, власне кажучи, і все. З ячменем все закінчилось. Ще годинки дві я його переб'ю. І все. Фух. Трошечки полежим. Стосовно кришки на бачку з бензином. Я не знаю, чим керувались розробники. Можливо, пластмаса дає, можливо, великий крок. Закручується кришка по діагоналі, тобто не заходять витки в витки, і відповідно, якщо, ну, скажімо так, не звернув уваги або десь гаус спіймав, починає хлюпатися суміш на тебе. В кращому випадку це вона просто тебе облє, ну, а в гіршому можна й загорітися. Ну, не знаю. Мусить бути таким чином, що кришечка повинна зайти, затиснути. У бензопилі, яка в мене, скільки вона в мене пробула, років, мабуть, втричі довше, якщо не в 5, чим мотокоси. Ну, чим мотокоси, це вдвічі, скажімо так. Там ні разу кришка не налізла сікась-накась. А тут це вже в мене, мабуть, третій раз. Перший раз обхлюпало бензином. Це перші дні, що я купив, обкатав її, пішов косить. Працюю, дивлюся, щось незрозуміло. Небо без хмар, а на мене кидає краплі води. Відповідно ж запах потім зреагував, поставив, дивлюсь, кришечка на бік. Сьогодні відчув запах, ну, дотиснути то дотиснути, але по різьбі, винтова різьба, збігає бензин, суміш в даному випадку, не чистий бензин, хоча загоріться він теж може так же само, як і чистий бензин. Ось, тобто, раз не можуть виробники зробити в такий спосіб, щоб воно затиснулося, зайшла кришка таким чином, щоб по-другому вона не могла зайти. Ну, доводиться контролювати цей процес. Не знаю, як там у других виробників, ну, в даному... А давайте глянемо. В даній таке є. Ой.
може за того, що з двох сторон зняті лиски. Я скоріше так і думаю, цього не повинно бути. Для чого це робилось при спаюванні одної частини до другої, бо ось отак от шовчик у нас іде. Відповідно, ці лиски це ті, де був знятий, ну, при спаюванні метал, при спаюванні пластмаса розвертається і відповідно шов залишається відкритим. Вивернутим і кришечку не надінеш. Тоді фрезерують з двох сторін, можливо, це просто на наждаку стерта. І коли вставляєш кришечку, ось вона стала і в такому вона положенні. Ось оце вона накручується неправильно. А вона повинна отак стояти. Оце. Казалось би, там відхилення невеличке, але може бути, що хочеш. Так що це таке. Щеплення чи від двигуна. Трішечки тепле. Ну, я думаю, що від двигуна, тому що практично працюю я. Ну, не на повний газ, але трішечки до нього не доходить. Ну, а так, в принципі, все нормально. Ну, а далі буду молотити. Залишаємося на каналі. Хто побачив вже щось цікаве, можна ставити палець до гори. Відношу я косу. Беремо другий інструмент. І поїхали. Даний ячмень налився дуже гарно, можна навіть сказати. І сухий. Тобто можна закладати його на зберігання, не досушуючи. Перевіється, пересіється і буде чистенький. Так, я свою частинку бахнув, іду трішки полежу, а схожого на мене попросимо, хай попрацює. Ой. Давай так. Прилітають, правда, гедзі кусають інколи, а так по великому рахунку гойдаться. Даному гамачку можна. Сьогодні вітерок продуває, мабуть, трішки похолодає, або, можливо, десь прийшов на заході дощик. Тому що різко воно змінилася погода. Була температурка 33-35, а тут на тебе бахнула буквально за півгодини. О! Уже робота пішла.
А так, друзі, закінчився в мене сезон убирання ячменю. Залишилось прибрати поле дане. Можливо, фрезою пройду, можливо, переорю. Хто з нас спробує спочатку фрезою, якщо піде. Так що, якщо кому цікаво, залишаємося на каналі. А поки що все. Дуже дякую. Приємно з вами. Приємно читати коментарі. Дуже вам дякую за коментарі, за те, що ви залишаєтесь на каналі. Хто ще не підписався, підписуємося. Нас невелика кількість, але все ж таки активні, постійно присутні. Нові друзі, я так гадаю, що нікому не зашкодять. На все добре, бувайте здорові. Ну, я піду допоможу.